така, от знову ж таки, в мене двоє дітей, я продовжую, так? І в мене було тут вже дві проблеми, коли важко було дитину дати дитячий садочок. Тобто там якісь електронні черги, всі це діла, якби не тьоша, то того би не відбулося. Вона там працює. Ну що ж, а уявіть собі, будь ласка, така ситуація, окрім садочку, ще й важко дати дитину якусь гарну творчу школу. Тому що ми, батьки, думаємо, що воно тільки народилося, все, воно вже розумне, воно вже мудре і талановите. Тато дає дитину в творчу школу. Дивимось. Доброго вам дня. Боже. Тато у нас такі файні мацьоньки. Яке файне хлоп'ятко, таке ладненьке, таке... Я тато! Боже! А що там за така дитинка, такий файний хлопчик, такий файний підліток? То дівчинка! Гризантема! То назвали доцю, прости господи, в честь квітки? Ні, в честь того, що меблі дома гризе. Я її Гризя називаю. Так ласково, скорочено. Зрозуміло, якби. А є якби ну якийсь коньок вашої дівчинки, вона може малює, співає. Анатомія не. Анатомія. Гризя, напевно, любить вивчати будову людини, так? Ні, людина в 8 класі. Ага, зрозуміло. А ну, а що робить Гризя, що їй подобається? Можливо, вона десь займається спортом, що вона робить? Ні, моя Гризя, коротше, веде активний спосіб життя. А, бігає, плаває. Дихає. Ага, дихає. Дивіться, просто тут така фішка, у нас якби школа серйозна, дуже багато уроків. Скажіть, а Гризя висидить 6 уроків? Я 6 ціплят висиділа, ти думаєш, я 6 уроків не висиджу? А! 6 нових життів дали людству! Ну просто якби ми знаходимося під духовною семінарією, знаєте, у вас хоча б дошка хрещена. Московський патріархат. Православна. Так і запишемо єретик, так? Так. А якби, а в кого пішла Гризя? А, Гризя. Гризя пішла в тата. Тобто в вас? Ха, ні, Гризя пішла в тата, а я чоловік її мами. Ага, якби, о, власне, за маму. А чим займається мама? Хуйньою. Перефразую Ейвоном. Тобто дитина була права, так? Ну, як ви розумієте, ми би взяли вашу Гризю, але, ну, вона, розумієте, вона у вас така, якби... Відбита! Ну, не так жорстоко, вона така, знаєте... Дебільна! Ні, ну що ви таке про дитину говорите? Вона така, знаєте... Єбанута! Специфічна. А, ніяк то слово не міг згадати. Специфічна. Ну, тому, напевно, що... Дивись. Якщо ви не візьмете, то її мама мені капець зробить, то я ще заїкатися почну. Ну тільки з поваги до вашої заїкоти. Ми Гризю візьмемо, графік простий, 1 вересня починаємо, вчимося до 25 травня, літом канікули. Ні, Гризя літом не може. А, ні, Гризя тільки літом може, так. В чому фішка? А фішка в тому, що остальний час Гризя ходить до репетитора. На що? А Гризя буде на економічний Франка поступати. І що? Думаєте, що візьмуть? Парасюка взяли. І мене візьмуть.